Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чечко. І у цьому випуску дивіться про таке. Депутати облради та 11 представників ветеранських громадських організацій передали звернення до президента, де виступили проти формули Штайнмаєра. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження щодо отруєння людей в ресторані «Аляска» в Тернополі. 22-га тернопільська школа перемогла у молодіжній воєнізованій естафеті, яка сьогодні відбулася у парку Топільче. Депутати Тернопільської обласної ради та 11 представників ветеранських громадських організацій партії Тернополя передали звернення до президента Верховної Ради та Кабміну. У ньому вони виступають проти нової редакції закону України про особливий статус Донецької та Луганської областей, так званої формули Штайнмаєра. За звернення на позачерговій сесії облради одноголосно проголосували усі 36 присутніх депутатів від 8 фракцій. На сесії була наша кореспондентка Богдана Сарабун. Позачергова сесія обласної ради розпочалася о 16:30. На неї прийшли 36 депутатів, а також представники 11 ветеранських громадських організацій і партії Тернополя. Звернення від депутатів облради до президента Верховної Ради та Кабміну зачитує заступник голови облради Любомир Крупа. Ми, депутати Тернопільської обласної ради, рішуче заперечуємо спроби через реалізацію так званої формули Штайнмаєра розміняти перспективи української державності на примарний мир ціною приниження Україною-агресором, що знову зробить Україну частиною Росії. Закликаємо органи місцевого самоврядування Тернопільської області, а також України, висловлювати свої протести проти початку капітуляції. Підтверджуємо готовність Тернопільської обласної ради та звертаємося до Асоціації міст України з пропозицією провести позачергові сесії на Майдані Незалежності або під стінами Верховної Ради України. Ми переконані, що місцеві ради інших регіонів України будуть солідарні з нами в позиції, викладені у цій заяві. Своє звернення зачитали представники громадських організацій і партії Тернополя. Вимагаємо негайно оприлюднити повний текст документу, підписаний Леонідом Кучмою на зустрічі трьохсторонньої контактної групи. У випадку підписання угоди на умовах Росії вимагаємо відставки міністра закордонних справ України Пристайка та офіційного представника від України у переговорах Леоніда Кучми та надання їм правової оцінки правоохоронними органами. Закликаємо усі патріотичні сили та народних депутатів, що представляють інтереси українського народу, заблокувати нову редакцію закону України про надання особливого статусу Донбасу у частині щодо проведення і визнання місцевих виборів на тимчасово окупованих територіях в окремих районах Донецької та Луганської областей. Також своє звернення до президента України передали представники правого сектора. У ньому вони вимагають скасувати переговори в нормандському форматі. Під зверненням підписалися представники 6 ветеранських громадських організацій Тернополя. Ми, ветерани Добровольчого українського корпусу Тернопільської області, ветеранської спілки добровольців, учасники бойових дій та інвалідів війни, разом з побратимськими організаціями звертаємося до вас з вимогами внести в порядок денний та проголосувати за створення та подання клопотання до Верховної Ради України та президента України з наступними вимогами. Перелік вимог. Перше, ініціювати засідання Ради безпеки ООН з метою виконання зобов'язань Будапештського меморандуму країнами-підписантами на противагу переговорам в нормандському форматі. Друге, відновити повний контроль України над усією лінією українсько-російського державного кордону. Третє, протидіяти наданню автономії будь-яким регіонам України, змінам законів про референдум та вибори будь-яких ініціатив, що загрожують суверенітету України. Четверте, припинити будь-які дипломатичні та економічні відносини з країною-агресором Росією. І останнє – визнати добровольців на державному рівні. За звернення від депутатів ветеранських громадських організацій і партії Тернополя депутати проголосували одноголосно. З трьох звернень сформують одне і передадуть президенту, Верховній Раді та Кабміну, повідомив заступник голови облради Василь Деревляний. Ми запитали в керівників найбільшої та найменшої фракції обласної ради, як голосували депутати та про їхню позицію щодо формули Штайнмаєра. Стосовно цього формули Штайнмаєра як такої, так, наскільки мені відомо, сама формула не підписана була, були підписані там якісь документи, які там план дій якийсь, так, по цьому. Але, звичайно, що я підтримую всіх атовців, всіх військових і волонтерів, і всі громадські організації, які підняли це питання, можливо, навіть на випередження, щоб, не дай Бог, десь те, про що зараз
зараз говориться, в майбутньому не сталося. Ми не вважаємо, що формула Штайнмайєра – це формула міністра закордонних справ Німеччини. Ми вважаємо, що це формула Путіна і це спроба реінтеграції Донбасу на умовах Росії. Чому? Тому що він відбувається в умовах, коли російські війська не залишають території окупованого Донбасу і Криму. Ми не бачимо в умовах формулі Штайнмайєра Путіна питання повернення Криму, а це означає, що абсолютно ця формула не відповідає загальній доктрині відновлення територіальної цілісності нашої держави. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, сьогодні представники 9 ветеранських організацій зустрічалися з головою обласної ради Віктором Овчаруком з вимогою провести позачергову сесію облради. Також о 9 ранку 30 активістів зібралися під облдержадміністрацією. О 12 годині біля адміністрації понад 30 представників Галицької партії взяли участь в акції «Ні капітуляції». За словами організаторки акції, голови політради Української Галицької партії Ірини Моряк, вони виступали проти формули Штайнмайєра. Українська Галицька партія сьогодні пікетує у Львові, в Тернополі і в Івано-Франківську під обласними радами. Ми проти капітуляції, проти формули Штайнмайєра, який передбачає вибори на окупованих територіях. Ми з командою сьогодні активно відстоюємо позицію на Галичині. Ми сьогодні на мітингу і пікетах в Тернополі, Франківську і у Львові. І говоримо про те, що ми проти виборів на Донбасі при окупованій території. Допоки на території будуть російські війська та терористи, допоки не можна проводити виборів. Також, допоки не буде наведений правопорядок правоохоронними органами, а прикордонники, допоки не візьмуть під контроль український кордон. Формулу Штайнмайєра та можливість проведення позачергових виборів у Донецькій і Луганській областях сьогодні обговорювали у Верховній Раді. Засідання відкрили на годину пізніше, бо Володимир Зеленський зустрічався із фракцією «Слуга народу». За підписання формули виступили три фракції – «Слуга народу», «Опозиційна платформа «За життя» та «Голос», а також депутатська група «За майбутнє». Однак народний депутат від партії «Голос» Рахманін вимагав, щоб до Верховної Ради прийшов Володимир Зеленський і пояснив свої наміри, а депутат від «Слуги народу» Богдан Яременко розповів, що підписання формули Штайнмайєра було вимогою Росії для проведення зустрічі президентів України і Федерації у нормандському форматі. Їхня передумова для діалогу. Наполягаю сьогодні на тому, щоб в цій залі перед депутатами, а відтак і перед суспільством, перед громадянами виступив президент і пояснив логіку своїх дій, логіку того, що відбувається в державі, в царині безпеки. Немає поки що підстав говорити про якісь перемоги чи зради, немає поки що підстав говорити про те, що відбулося критичного чи надзвичайно важливого, переможного чи зрадницького в ухваленні, в прийнятті української делегації в Мінській групі так званої формули Штайнмайєра. Чому це потрібно було зробити? Тому що це передумова, вимога Росії для проведення саміту в нормандському форматі. Це їхня передумова для діалогу президентів, діалогу, який повинен принести мир. Мир є метою президента Зеленського, є метою нашої партії. І, відповідно, для того, щоб почати цей процес, нам потрібно було виконати цю передумову. Слова, які говорив президент український Зеленський, а саме, не ми начали эту войну, но мы ее закончим. Вчера мы почали в це вірити. Так, ми призивали до цих дій декілька місяців і вітаємо вчорашнє рішення трьохсторонньої робочої контактної групи щодо підписання формули Штайнмайєра. Проти підписання формули Штайнмайєра виступили фракції Європейської солідарності і Батьківщини. Ніколи до вчорашнього дня жоден представник України ні письмово, ні в іншій формі ніколи не схвалював формулу Штайнмайєра. Я вам це кажу як безпосередній учасник самітів нормандського формату, де неодноразово Путін намагався прочавити, протягнути цю версію, і українська сторона завжди давала рішучий відсіч. Чому формула Штайнмайєра для України не дуже добре?
тому що вони наполягали на тому, щоб вибори в місцеві органи влади, а так само їх легалізація, відбулася без демілітаризації території окупованого Донбасу і без відновлення кордону під контролем України. Не лінії розмежування, а російсько-українського кордону. Нагадаю, вчора представник України у тристоронній контактній групі Леонід Кучма підписав у Мінську формулу Штайнмайера. У документі йдеться про проведення позачергових місцевих виборів на території Донецької та Луганської областей за українським законодавством. Якщо ОБСЄ визнає вибори такими, що відповідають міжнародним стандартам, вступить у дію закон про особливий статус окупованим районам Донецької та Луганської областей. Згодом про те, що Україна погодила цей текст, повідомив президент України Володимир Зеленський сьогодні. Ніж документ опублікувала прес-секретар Леоніда Кучми Дарка Оліфер. Штрафувати водіїв автівок з іноземною реєстрацією не будуть, доки Верховна Рада не ухвалить новий закон про розмитнення таких машин. Про це сьогодні сказав прем'єр-міністр України Олексій Гончарук. Ми сьогодні прийняли рішення, що до моменту, поки ми не знайдемо адекватне рішення, як вийти з цієї ситуації, надаємо розпорядження органам поліції не застосовувати до них штрафні санкції, для того, щоб не виникати якихось зайвих конфліктів. Нагадаю, від ранку в урядовому кварталі у Києві мітингували власники автомобілів з євро-номерами. Вони з'їхалися з різних міст України, серед них близько 100 тернополян, повідомив голова обласного осередку громадського об'єднання «Автоєвросила» Ігор Красновський. Вимагали продовжити дію пільгового режиму для розмитнення автомобілів. Він закінчиться у січні 2020-го. Після цього поліція зможе штрафувати власників машин, зокрема, якщо водій протермінував розмитнення більш як на місяць, заплатити доведеться 170 тисяч гривень, або ж автомобіль конфіскують. Ще трьох людей сьогодні госпіталізували із гострою кишковою інфекцією до Тернопільської міської лікарні швидкої допомоги. Наразі у відділенні з таким же діагнозом 10 людей. Усі вони потрапили до лікарні після святкування хрестин в ресторані «Аляска» в Тернополі, розповіла завідувачка інфекційного відділення Оксана Кадубець. За її словами, лікарі підозрюють зараження сальмонельозом. У відділенні перебуває на стаціонарному лікуванні 10 хворих, які споживали продукцію одночасно в одному закладі харчування. Сьогодні поступило ще троє хворих. Це є дві жінки віком 58 і 42 роки і чоловік віком 41 рік. Стан пацієнтів при поступленні розцінений як середньої важкості і важкий. І обумовленим проявами вираженої дегідратації, тобто зневоднення, яке виникло завдяки тривалому проносу і високій гарячці. І інтоксикаційні прояви також домінують. Ні вірусологічних, ні бактеріологічних аналізів у нас немає. А клінічно і епідеміологічно, звісно, є підозри думати за сальмонельоз. Тернопільські правоохоронці сьогодні відкрили кримінальне провадження щодо отруєння відвідувачів ресторану «Аляска» в Тернополі. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, провадження відкрили за частиною першої статті 325 Кримінального кодексу України. Це порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним захворюванням та масовим отруєнням. Цей факт, каже Сергій Крета, слідчі Тернопільського відділу поліції внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. 29 вересня в ресторані «Аляска» в Тернополі родина Олександра Астряба святкувала хрестини. Про те, що гості отруїлися і потрапили до лікарні, він повідомив новинам. Олександр Астряб розповідає, ресторан замовили на 30 осіб. Симптоми отруєння відчув вночі після святкування 30 вересня. Друга година, половина другої, почало дуже мене трясти, дуже піднялася температура до 40. Почалася блювота. За словами Олександра Астряба, ще 12 гостей, до яких він додзвонився, мають високу температуру і ознаки отруєння, лікуються вдома. Все, що давали, то все їли. Ну, по-моєму, що заливне, і всі так кажуть. Переважно, хто їв заливне, переважно всі хворі. Хто не їв, ті здорові. Дзвонили в заклад, вони сказали, що ваші проблеми, у нас все ідеально. Що плануєте далі робити? Подавати їх в суд.
Завідувачка інфекційного відділення Тернопільської міської лікарні швидкої допомоги Оксана Кадубець розповідає про ймовірні причини отруєння пацієнтів. Це є кишкова інфекція, значить це хворі споживали неякісні продукти. І оскільки хворі перебували в одному закладі, значить велика ймовірність, що вони саме там і споживали ці неякісні продукти. Домінували скарги на нудоту, багаторазове блювання і високу температуру тіла. Наша знімальна група поїхала до ресторану, де 29 вересня відзначали хрестини. Наша знімальна група приїхала до ресторану «Аляска» о 13:25. За розкладом роботи ресторан мав відчинитися о 12:00, але він зачинений. І зараз під рестораном очікують працівники Держпродспоживслужби, щоб брати взірці, робити аналізи. Начальник міського управління Держпродспоживслужби Іван Гавришків розповів, чекають понад годину. Також під цим закладом знаходяться працівники обласного лабораторного центру. Ми зателефонували до директорки ресторану Анжеліки Барановської. Вона телефоном повідомила, зараз перебуває в Києві і буде там до 3 жовтня. І пояснила, чому зачинений ресторан. Я не знаю, бачите, так сталося. Ми не знали, що таке в нас станеться. І я не впевнена, що дійсно в нас наша провина на даний момент. Ми працюємо на вихідних тільки, по вихідних і тільки під замовлення. Ресторан відчинив батько директорки. Туди зайшли, щоб взяти проби працівники міського управління Держпродспоживслужби, Тернопільської державної регіональної лабораторії та обласного лабораторного центру. До головного управління Держпродспоживслужби в Тернопільській області надійшла оперативна інформація від Тернопільського обласного лабораторного центру про те, що до лікарів звертаються мешканці Тернополя так з схожими симптомами, які пов'язують свої хвороби з відвідуванням одного з закладів громадського харчування міста Тернополя. Так? Тому спільно з лабораторним центром фахівці Держпродспоживслужби і фахівці нашої Тернопільської регіональної державної лабораторії виїхали сюди на місце для того, щоб відібрати зразки взірців, змивів, взірців продуктів. Марія Котенко, Світлана Шумна, Оксана Галіяш, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Сім 792 гривні зібрали сьогодні учні Тернопільської класичної гімназії під час благодійного ярмарку. Участь у ньому взяли 200 дітей, які навчаються у 5-9 класах. Вони продавали солодощі, які спекли разом зі своїми батьками, повідомила заступниця директора з виховної роботи Наталія Гордійчук. За її словами, за виручені кошти хочуть закупити контейнери для сортування сміття у класи. Каже, потрібно 44 таких ящики, з них половина на макулатуру, решта на пластик. Також один контейнер для використаних батарейок і ще один для металу. 330 учнів 33 шкіл Тернополя взяли участь у молодіжній воєнізованій естафеті, яка сьогодні відбулася у парку Топільче. Перше місце у змаганнях виборола 22 школа, друге місце зайняла класична гімназія і третє місце у Тернопільської спеціалізованої школи номер 3, повідомив головний суддя змагань Валерій Боднар. Змагалися учасники у 8 естафетах. Як це було, Богдан Буденчук бачив. Учасники змагань шикуються у парку Топільче. У кожній команді по 10 осіб. Сьогодні ми проводимо воєнізовану естафету, яка присвячена Дню захисника України, а також 77-й річниці створення Української повстанської армії, День Покрова Пресвятої Богородиці і День українського козацтва. Пояснює правила головний суддя змагань Валерій Боднар. Далі учасники діляться по естафетах. Стартує учень Тернопільського технічного ліцею, 16-річний Степан Жигринюк. Я був першим із наших учасників. Я стартував з старту і складав патрони в магазин. 30 патронів, ну час хто як може. Ну, секунд 30. Наступний етап – це збір і розбір автомата Калашникова. Розбирає АК-47 учень Тернопільської загальноосвітньої школи номер 19 Олександр Стець. Розбирав і збирав автомат, і треба було донести своєму однокласнику автомат. Це вдалося розібрати і зібрати досить швидко, ну, не очікував такий результат. Думаю, десь 17 секунд розібрав і збирав. В естафеті учасники біжать 1 кілометр, передають автомат своїй команді. Метає гранату на влучність 11-класник 24-ї школи Павло Малінович. Я метнув гранату на нуль, це найкращий показник. Після відбувається стрільби з пневматичної гвинтівки.
Далі учасники змагань мають на швидкість перенести 10-кілограмовий ящик із боєприпасами. Завдання виконує 15-річний учень 23-ї школи Арсен Козак. Перенесення ящика з патронами, вага ящика десь 10 кілограм, метрів 100 десь. Я передав автомат і він виконав завдання визначення азимуту. Це етап з визначення магнітного азимуту, на якому визначають дистанцію до певного предмету. Завдання дає на цій точці суддя Володимир Воробій. На даній точці визначають азимут магнітний на вказаний місцевий предмет. Місцеві предмети – це все, ну починається, ліхтар, будка, камінь, ліхтар і ліхтар. Похибки є від 3 до 15. Перед фінішом завдання – винести травмованого із радіаційного зараження. Долає дистанцію учениця 3-ї школи Мар'яна Коростіль. Ми вдівали автомат, правильно, потім вдівали противогази, потім бігли в зону зараження і надівали на дівчинку противогаз. І, відповідно, правильно її мали принести в зону там, де немає зараження. Саме знати треба, як вдівати противогаз, через те, що зараження – це небезпечна штука. І потрібно його правильно надіти, потрібно правильно допомогти своїй людині, яка потерпіла, наприклад, не може сама надіти його. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль. Такі змагання проводять 15 років поспіль, повідомив Валерій Боднар. І на цьому тема все. Наступний випуск новин на телеканалі UA Тернопіль. Дивіться о 20:30, а вже за мить в прямому ефірі «Тема дня». Не перемикайте.